Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні у нас спецвипуск, позасезонний. І як завжди, в спецвипусках ми можемо трошки експериментувати. Але сьогодні в студії не я сам, мені буде допомагати Валера, блогерка одноіменного каналу про відеоігри. Зараз ми трошки технічної інформації про випуск, про його складову, а вже потім перейдемо безпосередньо до самого випуску. Да, по-перше, це просто Богдан настільки мене любить, що вирішив другий випуск зі мною на каналі записати. Але це, звісно, все жарти. Особливості цього випуску в тому, що з нашим гостем ми говорили онлайн, по Дискорду. Наш гість англомовний, тому по факту у вас буде дві опції. Ми будемо задавати свої питання українською гостю, хоча в оригіналі це було все англійською, але це буде вирізано. Але ви в свій час можете обрати, ви хочете слухати український дубляж нашого гостя. Це от в налаштуваннях YouTube, якщо не помиляюсь, десь ось тут, там, де побачите, коротше, параметри. Ви можете обрати або україномовну, або англомовну доріжку, якщо хочете слухати нашого гостя в оригіналі, тому що розповідає він цікаво, класно, і в нього доволі легка та зрозуміла англійська. Безпосередньо про нашого гостя я зайду з іншої сторони. Ви всі, напевно, бачили в нашому медіапросторі, як розносилася в позитивному плані гра Song of Silence. Як ця гра дуже активно зайшла до нашого регіону, як і всі наші медіаресурси та блогери грали або робили огляди, як гра активно, розробники гри активно співпрацювали з нашим регіоном, і регіональна ціна, і українська локалізація, і тощо. Це був такий феномен на нашому просторі, напевно, цього року. І сьогодні у нас в гостях Генрік Лесер, президент Європейської федерації розробників відеоігор, також засновник студії Remove Control Production та Chimera Studio, яка, по суті, і створила пісні тиші. До речі, буде обов'язково в коментарях тайм-коди, а також буде тайм-код, коли починається саме інтерв'ю, а не наш трьоп. Так, да, це точно. І давайте привітаємо Генріха. Вітаю! І, до речі, коли ми починали записувати інтерв'ю, Генрік в загальному по національності німець, і я з ним пожартувала, сказала, що типу «Hallo Генрік, heute wir sprechen über...» Я би це, звісно, так продовжила, якби знала німецьку краще, тому продовжила англійською. Ну, най буде. Могла і німецькою. Це було б весело. Мені, бо я б нічого б не зрозуміла. Ну що ж, Генрік, почнемо з самого базового питання, який, в принципі, постійно на нашому сейшені. Це з чого почався твій власний шлях? Чому саме ігрова індустрія та що наштовхнула на вибір саме цієї ланки по життю? Як я долучився до ігрової індустрії та чому? Фактично, я почав грати в ігри, коли мені було 4 роки. Це було, мабуть, ще до того, як ви двоє народилися. Це було 43 роки тому. Коли я був зовсім юним, мій батько працював в патентній організації, тобто він займався інноваціями та новими технологіями, і його дуже цікавили персональні комп'ютери. На початку 80-х ми занурилися у цей світ, коли, як ви можете уявити, практично ніхто інший цього не робив. Отже, я почав грати в дуже абстрактні ігри, і з першого дня це мені надзвичайно сподобалось. Я буквально вбирав контент. Іноді мене запитують, коли я почав свій шлях в ігровій індустрії. Вже в початковій школі я організовував свої перші авторські права. Можна сказати, що я став підприємцем ще з юних років. І коли ви кажете, що мої дослідження в галузі політології та філософії не мали нічого спільного з іграми, я рішуче не погоджуся. Чому? Адже ігри – це, по суті, відображення культури. Питання про те, чому ми тут і куди прямуємо, занурює нас у глибини людської природи, вивчає, як ми взаємодіємо один з одним. І це культура. Саме це мене завжди цікавило. Просто зазвичай всякі арт-директори, розробники, вони навчаються по цій спеціальності, яка їм допоможе, аби, в принципі, працювати в ігровій індустрії. Тобто, там, не знаю, графічний дизайн або програмування. І у мене питання, чи ви завжди знали, що будете працювати в індустрії ігор, чи це, наприклад, рішення, яке сталося, умовно, 10 років назад, і тому ви такі, ну нічого, моя освіта мені теж допоможе.
Коли я був ще зовсім юним, то вже казав батькам, що ймовірно хочу створювати ігри. Звісно, у мене були й інші амбіції. Наприклад, я мріяв стати юристом з прав людини. Але врешті-решт я чітко заявив, що бачу себе в ігровій індустрії. Сьогодні ми маємо університетські програми з ігрового дизайну, але 40 років тому такого не існувало. Навіть у технічних галузях навчання було доволі абстрактним, і багато хто опановував ці навички самотужки. У ті часи не було нічого подібного. Розумієте, навіть якщо ви вивчали програмування в університеті, це було досить абстрактно. Можна стверджувати, що багато студентів, які тоді навчалися, не отримали глибоких знань. Якщо подумати про кар'єрний шлях людей, які це вивчали в той період, то багато відомих програмістів того часу стали професіоналами не через університет, а тому, що самі вивчали це або навчали одне одного. Пам'ятаю інтерв'ю з Сідом Мейером, які я читав у дитинстві. Як і багато інших видатних розробників, він не вивчав геймдизайн у вузах, тому що таких програм просто не існувало. Багато дизайнерів мали освіту у соціальних науках, історії, політології, психології тощо. Для мене вибір філософії та політології був таким собі кроком за традицією. Зрештою, я бачу себе як креативного продюсера, який допомагає іншим робити кращі ігри, займаючись продакшеном, бізнесом, маркетингом і маючи розуміння ігор. До речі, це дуже схоже з тобою. Ну-ну. Ну, так і є, тому що я задала питання, наскільки йому, в принципі, political science, тобто вивчання політології, допомогло в розробці ігор і в просуванні в цій сфері, а потім сама зрозуміла, що працюю я то в індустрії. А освіта? А освіта – то у мене право і, в принципі, політологія. І насправді ці знання можна легко імплементувати і застосовувати в будь-якій сфері. І там, де я працюю, мені це теж, звісно, хелпує. Тому і не дивно, що і Генріку такі знання знадобилися, і що вони мають величезний вплив як на його ігри, так і на бачення, як розвивати свою студію. Ну окей, зрозуміло, чому саме ігрова індустрія. Але питання, що спонукало або що наштовхнуло на створення власної студії? Тому що, звертаючись до Вікіпедії, де ми брали інформацію про вас, ви деякий час працювали в великих видавців. Rockstar Games, Take-Two. Я постійно плутаю з грою із Take-Two. Я розумію, да. Ось, і довгий час працювали там безпосередньо, але от що трапилося, що ви вирішили піти від великих видавців і от створити безпосередньо власну ігрову студію? Чому ж я вирішив піти з великої корпоративної структури? Чесно кажучи, це була не лише моя воля. До того, як заснувати Remote Control Productions, я працював у Take-Two, одному з гігантів індустрії, який представляє Rockstar Games і 2K. Коли я тільки починав, то міг уявити, що працюватиму там, можливо, і усе життя. Амбіції досягти керівної посади, на кшталт CEO, звісно, були, але корпоративна політика та інтриги стали справжнім викликом. Однак у Take-Two були і злети, і падіння. У дні випуску GTI 3 та Max Payne 1, коли я тільки приєднався, компанія переживала справжній успіх. Але водночас із цим на сцену вийшли і корпоративні інтриги, які мені не подобались. Тож десь у 26-27 років я ініціював створення робочої ради в Німеччині, щоб захищати права колег. Мені завжди було складно миритися з несправедливістю, тож я боровся за кращі умови для нашої команди. Проте через це рішення я зрозумів, що навряд зможу залишатися частиною цієї корпорації. So I think I was 26 or 27, I formed a workers' council in Germany to fight back.
Після заснування робочої ради моя кар'єра в Take-Two значно сповільнилася. До цього я був на шляху до підвищень і постійно просувався в компанії, досягнувши рівня роботи напряму з Нью-Йорком, що було тоді досить незвичайним. Але обравши шлях боротьби за права, я зрозумів, що залишитися в цій корпоративній структурі, ймовірно, не вдасться. Working directly for New York in the end, which was very uncommon during that time, and I think many organizations still is. But Трапилась одного разу цікава ситуація. Представник з ради директорів із внутрішнього аудиту, який по ідеї мав би підтримувати таких, як я, буквально сказав мені у німецькому офісі: «Чоловіче, ти маєш піти. Якщо коли-небудь буде на столі пакет компенсацій для тебе, я його підпишу. Бажаю тобі удачі, добре домовитись і мати успішну кар'єру де-інде». Тож так, до певної міри це було моє власне рішення – чинити опір. Я не можу назвати себе наївною людиною, тому добре розумів, що існує можливість, що мені доведеться піти. І я справді пішов. Thought that this is a possibility that I ultimately have to leave, and then I left. And then being in Germany during that time. Після цього я залишився в Німеччині, де на той час індустрія була доволі обмежена. Більшість студій зосереджувалась на розробці ігор для внутрішнього ринку, зокрема симуляторів чи економічних стратегій, без особливого бажання виходити на міжнародний рівень. Тож для мене це був вибір – або залишити Німеччину та займатися великими проектами, ТАЄА, у яких я вже мав певний досвід, або залишитися разом з однодумцями, розвивати індустрію в своїй країні. Як бачите, я обрав друге. Я народився тут, у Мюнхені. Чому б не стати частиною рішення, щоб розвивати геймдев у своїй країні, навіть якщо це буде важко? Тож я зробив свій вибір. Це дуже круто, що є така асоціація, яка може як і допомогти гравцям висловлювати свою думку, позицію і щось змінювати в ігровій індустрії, так і в загальному асоціація, яка одночасно і допомагає видавцям, щоб зрозуміти, куди рухатися. Вони можуть забанити певні, не знаю, регуляції, які прийшли до нас з США. Коротше, класно, що є таке величезне представництво. Ви абсолютно праві. Бути першопрохідцем – так це окрема відповідальність. Зараз я займаюся політикою в ігровій індустрії, але коли тільки починав, був ще доволі молодим. Деякі політики, значно старші за мене, дивились скептично. Хто до біса цей хлопець? Але коли починали зі мною спілкуватися, то бачили, що я розумію, про що говорю, та відчували мій запал. Я завжди кажу, що перш за все я громадянин. Я живу у цій країні, отримав тут освіту і пишаюся тим, що плачу податки і роблю свій внесок для зміцнення суспільства, підвищення його спроможності у розробці ігор та багато іншого. Отож, коли люди відчули, що я не просто лобіст із власними інтересами, а дійсно намагаюся зробити щось для всієї спільноти, вони підтримали мене. Вони зрозуміли, що все це справжнє. І наступне питання стосується того, які найбільші досягнення вашої студії станом на зараз? Мені спадає на думку, що ми досі існуємо. І ні, це зовсім не сумно. Справді, багато інших студій закрилися лише за останні 18 місяців. А тепер скажіть мені, які студії протрималися більше 15 років? Таких насправді небагато, там це надзвичайно важко. Тож, напевно, це і є найбільше досягнення. Можливо, воно не виглядає найбільш блискучим, але воно дійсно найбільше. Звісно, є також кілька наших ігор, які дійсно хороші. Наприклад, Angry Birds Epic, тобто ця покрокова гра у стилі JRPG, що вийшла декілька років тому, досі користується любов'ю фанатів. Іноді навіть хтось записує про неї відео на YouTube, ностальгуючи. Це чудово. А також є наша остання гра Songs of Silence, яка все ще перебуває на початку свого шляху. Як ти знаєш, її шлях був дещо нелегким ще від моменту виходу в ранній доступ, але, на мою думку, гра вийшла досить вдалою.
Вона виглядає абсолютно приголомшливо. Тож це не просто гра, а ще й витвір мистецтва. Я вважаю, що це і є тріо найбільших досягнень нашої студії. Ну, я повністю погоджуюсь з вами. Тим паче, я вже проходив для огляду Song of Silence, і є відео, і також Лера проходила на стрімі. Посилання на ці відео залишу в описі обов'язково, щоб могли ознайомитися глядачі. Але гра вийшла напрочуд дуже гарною. Да, насправді я от пограла на стрімі, як стрім завершився, і така новий сейв. І я почала грати вже розумніше, ну тому що я навчилась на своїх помилках, і я прям прозадротила. Я потім на наступний день пограла, тому що я люблю стратегії. Зараз вийшов Frostpunk 2, і це просто моя насолода. Мені подобаються ігри даного жанру. І, на жаль, класних ігор в стратегіях виходить мало. І от Song of Silence я спокійно можу віднести якраз таки до хорошої гри в цьому жанрі. Тому феномен цієї гри не тільки полягає в тому, що там додали українську локалізацію або дуже гарно попрацювали з нашим медіа. Якщо гра вийшла би поганою, як би не роби, все рівно вона не сподобалася гравцям, навіть якщо писали би або медіа багато про це і так далі. І тому, да, повністю з вами погоджуюся, що це одна із гарних поінтів компанії та кейсів, які можна також згадати як важливі здобутки. Да. І, Кендрік, наступне питання. У кожної студії, ну, не зазвичай, але на мою думку, є все рівно якийсь вектор розвитку. Або жанри, в яких вони безпосередньо працюють, які там набагато ближче для розробників, або для ідеї компанії. Там компанії, які обирають там виключно рольові ігри, або там жахастики, починають саме з цього і в цій сфері постійно набувають досвіду і працюють далі. От який саме був вектор розвиток для Хімери? Які ви для себе обрали? Жанри, або специфіку, або які саме мають бути ігри у розробці від вашої компанії? Коли ми заснували студію Chimera разом із 2 іншими людьми, які досі залишаються в компанії, ми вирішили, що насамперед будемо творцями ігор. Що це означає? З одного боку, ми відкриті до створення різних ігор, хоча деякі жанри ми одразу виключили. Chimera, наприклад, ймовірно, ніколи не займеться спортивними іграми чи автогонками, але все інше ми готові розглядати. Якщо подивитися на історію студії та наш портфоліо, то можна побачити, що ми робили ігри різних жанрів: раннери, пригоди, головоломки, стратегії, РПГ, безкоштовні ігри, преміум ігри. Ми також зробили гру Кавашіма – тренування мозку. Ми створюємо різні типи ігор, але амбіція полягає в тому, щоб вони були хоча б хорошими. Звісно, якщо вийде щось чудове, прекрасно, але це не те, що можна гарантувати, розумієте? Ми прагнули бути творцями ігор, хотіли робити хороші речі і, власне, серйозно ставитися до мистецтва та ремесла створення ігор. Це рішення ми прийняли ще на самому початку, і я вважаю, що це кредо залишається незмінним і досі. Щодо розвитку, Хімера пройшла через різні етапи. Наразі, і я не соромлюсь це визнати, ситуація трохи складна. Ми втратили чимало людей, деяким з них довелося піти через економічну ситуацію, а дехто сам вирішив залишити компанію. Це зараз не найкращі часи для студії, як і для багатьох інших студій. Але я дуже переконаний, що ми зможемо пройти цей шлях і вже почали відбудову. Це не зовсім те, як я бачив наш шлях, але це реальність. Моє завдання, як я бачу його, бути капітаном корабля. Спершу я захищаю корабель. Якщо він зникне, то зникне і компанія. Тож ми змогли це зробити, і я продовжую дивитися вперед. Насправді дуже сподіваюся, прям вірю, тримаю кулачки, що реліз гри Song of Silence буде успішним і принесе багато популярності та прибутку. Наше наступне питання стосується того, чи є різниця між азійським, американським та європейськими ринками. Тобто, чи потрібно якось по-різному рекламувати свою гру, мати різний підход до кожного цього регіону. Тому що, наприклад, у нас є Capcom, тобто яка азійська студія, і в загальному їх підхід на регіони не дуже різниця. Всюди однакові трейлери, рекламки і так далі. Скоріше, що вони для свого регіону іноді роблять якісь екстра фічі, як Sony, вони люблять в Японії зробити щось ексклюзивненьке, класне. І от мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Yeah, it's fine. I think on the one hand side, if you think about the differences in the industry,
Якщо розглядати індустрію загалом, я, звісно, узагальнюю. Візьмемо для прикладу Азію. Важливо розрізняти, скажімо, Японію від решти країн Азії. Чому? Бо Японія має давню традицію у створенні відеоігор. Ви згадали Capcom, Konami, Sega, Sony, Nintendo. Всі ці компанії міцно стоять на ногах. Завжди грали і, мабуть, завжди гратимуть особливу роль, створюючи ігри, які несуть виразно японський стиль. Що ж до решти Азії, там створюють різні ігри, і дедалі більше для внутрішнього ринку. Візьмемо, приміром, Індонезію, одну з найбільших за населенням країн на планеті. Ви знаєте хоч одну індонезійську гру? Більшість людей – ні. But we see the last couple of years that there's lots of development happening. So I'm very happy to see that there's something happening. Let's take China. China, 20 years ago, I don't want to offend anybody, but basically had no skills, right, in making games. Now they make Black Myth Wukong, which is kind of a AAA game, and poof, right, huge game. So what's really interesting to see is that China, especially through the growth of free-to-play and mobile development, started making a lot of money, right? The Tencents and the NetEases of the world, but now moved for the last 2 or 3 years on the one hand side into indie game development, but also into classic AAA development. So it's changing a lot. Then if you take Europe, Europe always had a tradition in making all kinds of games. Take France, right? France started making games, relevant ones, already many, many decades ago. The UK even had their own with Spectrum Sinclair, their own systems. Потім беремо Європу. Тут завжди була традиція створення різних ігор. Франція вже десятки років тому випускала значущі проекти. Великобританія навіть мала свою систему Spectrum Sinclair. Німеччина мала свою сцену. Скандинавські країни, наприклад, вирізнялися особливою демо-сценою, де хоча ігри і зламували, вони створювали додаткові інтро та демо для них, а іноді навіть займалися виключно розробкою демо. Це гра рівня ААА. І бум – величезний проект. Дуже цікаво бачити, як Китай, зокрема завдяки розвитку фрі-ті-плей і мобільних ігор, щодо Східної Європи, то вона довгий час відставала через залізну завісу, не маючи доступу до техніки й ігор. Але зараз все змінилося. Тепер люди грають в одні й ті ж ігри в Україні та інших країнах. І вже не лише ті, у які ми грали 10 років тому. Європа дуже різноманітна як у створенні, так і в споживанні ігор. І наразі в жодної країни немає значної переваги чи недоліків. У США часто дотримуються підходу, як у Голлівуді, створення великих, дорогих ігор з націленістю на високі прибутки. І хоча це іноді дає фантастичні результати, все більше стає помітним, що ринок вже не завжди позитивно це сприймає, адже все відбувається за однією і тією ж схемою. Тож у світі, на мою думку, ми спостерігаємо більше інновацій та різноманіття. Мені дуже цікаво бачити нові регіональні ігри, розроблені місцевими студіями з урахуванням локальної культури. Наприклад, у нас є команда Frag у Пакистані, яка розробляє класичну покрокову тактику, але з сюжетом на основі стародавнього пакистанського міфу. Це дуже цікаво. Питання було досить обширне, тому його друга половина складалась з того, чи підете ви своїм власним особистим шляхом розвитку гри і просування її однаково, наприклад, на всі ринки, чи все ж таки підберете різні стратегії під кожен? Both to a degree, right? This is if the game is pretty big, let's take a Capcom game, Dragon's Dogma 2, right? One of the latest. Якщо гра є досить популярною, наприклад, Dragon's Dogma 2, вона може базуватися на популярності свого попередника, випущеного понад 10 років тому. Першу частину вважають так званим прихованим діамантом. Тож, коли вони готували маркетинг другої частини, то частково будували кампанію на цій репутації. Це могло спрацювати, але можна також стверджувати, що, можливо, інший підхід був би ефективнішим.
You can argue if they would have been even more successful doing it differently, but this is kind of what they could do and did. And when I look at it, I think especially if you're more indie, it's ideal if you find a way to tackle specific regional markets with a У випадку інді-ігор ідеально, коли вони можуть знайти спосіб звернутися до конкретного регіонального ринку зі своєю історією, яка враховує культурні і соціальні особливості. Це сприяє резонансу з цільовою аудиторією, коли гра створюється їхньою мовою чи командою з їхньої країни. І я вважаю, що навіть великі ігри поступово повернуться до цього підходу. Наприклад, раніше майже всі великі видавці мали офіси у різних країнах – у Німеччині, Франції та інших місцях. Але за останні 10 років більшість таких офісів були скорочені. a German office, a French office, you get the picture, right? So they had all kinds of regional office. Over the last 10 years, they basically cut most of that. Частково це пов'язано з тим, що деякі канали, як от IGN, завдяки інтернету стали доступними для читання по всьому світу. Тож виникло питання, навіщо мати німецький відділ маркетингу, якщо всі читають IGN? Я вважаю, що ситуація починає змінюватися. Хоча багато людей дивляться міжнародних стримерів, як от Asmongold або раніше PewDiePie, велика частина аудиторії споживає контент локальних стримерів. Для того, щоб охопити цих глядачів, потрібно розуміти їхні інтереси та культурні особливості. Звичайно, можна просто виділити великий бюджет і доручити агенції розподілити кошти між стримерами. Але, по-перше, мало хто має такі ресурси, окрім великих компаній. По-друге, це не завжди ефективний підхід. Наприклад, Hooded Horse, чудовий бутик-видавець стратегій, залучає стримерів з різних регіонів та мов, що доволі ефективно. Насправді, ви маєте рацію, і думка та відповідь, насправді, були дуже розгорнуті та інформативні. Прям було цікаво послухати і зробити певні висновки. Наступне питання, Генрік. Ви якраз почали говорити про ці особливості саме розробки відеоігр в Європі, і наразі за останні роки дуже велика кількість було критичних ситуацій, як і ковід, і економічний стан, які негативно впливають на розвиток ігрової індустрії. Які наразі є проблеми для розробників відеоігор в Європі, і як саме ваша федерація допомагає в вирішенні цих критичних проблем? Одна з найбільших проблем зараз – і виживання. Для багатьох студій це означає режим економії. Також важливо знайти свій власний голос у розмаїтті ринку. В ігровій індустрії часто з'являються модні теми. Колись кожна гра мала мати фізику або мультиплеєр. Сьогодні різноманітність платформ і жанрів дозволяє студіям вибудовувати свою індивідуальність. Важливо розуміти, які ігри вони хочуть робити, і які ресурси на це необхідні. Наприклад, для розробки шутера AAA рівня потрібні великі інвестиції. Але якщо це ретро-шутер, стиль якого нагадує 80-ті, можна обійтись і менш значним бюджетом. Як я вже сказав, важливо зберегти стабільність, знайти фінансування і зв'язати його з тим, що ти хочеш робити, де ти дійсно прагнеш досягти високого рівня. А що робить EGDIV, щоб допомогти? Насправді, EGDIV, або Європейська федерація розробників ігор, є асоціацією, яка лобіює безпосередньо у Брюсселі перед політиками стосовно регуляторних питань для ігрової індустрії. Що це означає? По-перше, ми підтримуємо наявність програм субсидій, як на рівні окремих країн, так і на рівні всієї Європи, щоб розробники могли отримати фінансову підтримку.
On the other hand, especially the last couple of days, there's been lots of discussion about Крім something like того, loot останнім boxes that часом we були do. активні дискусії, наприклад, щодо лутбоксів у безкоштовних іграх. Ми формуємо позицію з цього питання. Як ми на це дивимося і яке місце це займає в індустрії? Потім ми звертаємося до політиків, спершу пояснюючи, що це насправді означає, адже багато з них не розуміють усіх нюансів. Це одна частина роботи, а інша – працювати з ними, щоб ці закони в процесі регулювання були зрозумілими і вигідними для нас. І нарешті ми формуємо певну ідентичність. Для асоціації завжди важливо, щоб розробники не почувалися самотніми. Ким би ти не був, тобі не хочеться відчувати себе єдиним на планеті, кого ніхто не розуміє. Отже, коли хтось стикається з великою проблемою, вони зазвичай не звертаються безпосередньо до ІЖДФ, а йдуть до своєї національної асоціації, яка спочатку намагається допомогти. Якщо ж питання має європейський масштаб, тоді залучається ЕГДФ. Крім того, за останні кілька років ЕГДФ показує приклад цінностей, яких могли би дотримуватися розробники ігор. Візьмемо Україну, наприклад. У день вторгнення ЕГДФ оприлюднила заяву, у якій ми продемонстрували підтримку і сказали всім розробникам бути відкритими. Ми навіть були дуже конкретні. Порадили не просто наймати українців, але й шукати способи співпраці з українськими компаніями. Адже якщо лише наймати працівників, можна зруйнувати індустрію відеоігор в Україні. Тож ми також розглядаємо себе як платформу для визначення викликів, формулювання продуманих ідей та позицій щодо важливих питань. Також важливо комунікувати це в подібних випадках швидко, і дехто скаже, що сміливо. Візьмемо Unity. Коли вони минулого року змінили свою цінову політику, ми вже через декілька днів зробили офіційну заяву з позицією, де коротко сказали, що тут взагалі відбувається. Будь ласка, не робіть цього таким чином. Звісно, це набагато складніше, адже Unity завжди була частиною ігрової індустрії. Тож ми не просто займаємо опозиційну позицію, але й вказуємо на помилки тих, хто тимчасово збився з шляху. Насправді дуже круто, що є така асоціація, і, напевно, чесно, я сама не знала, що вона така існує, і я не розуміла її реальний вплив. Тому що, ми геймери можемо тільки жалітися з дивану і думати, що нічого не вирішується, нічого не змінюється. Але ось якраз приклад з Unity довів, що все ж таки зміни є, і асоціація дійсно має якісь важелі впливу. Бо записати відос «О ні, Unity підняли ціни, о ні, Rockstar погані», це, звісно, все дуже класно і, звісно, ефективно, але все ж таки круто, що є ті, хто борються за права геймерів, як би це зараз не звучало. А як же записати чергове відео, чому Ubisoft скатилося? Мені можна. Також хочемо з Лєрою подякувати вам і зробити акцент за вашу підтримку саме зі сторони Федерації України та наших розробників, за те, що ви лобіювали це питання, щоб українців все ж таки не звільняли, не скорочували, а навпаки брали на роботу. І не просто повально забрали на роботу, а також все ж таки взаємодіяли, комунікували з нашим регіоном, щоб розвиток ігор в Україні продовжувався, незважаючи на війну. Дуже вам дякую за те, що ви підтримуєте Україну, ваша федерація і ви безпосередньо. В загальному доповню просто Богдана, що допомогти декільком сім'ям – це класно, але це ніяк не покращить ситуацію з виробництвом ігор в Україні. І тому, коли такі, скажімо так, по міркам Україні доволі великі і вже тривалий час на ринку студії допомагають, наприклад, видавати українські ігри, це прям круто і офігенно. І наше наступне питання буде стосуватися того, яка філософія Song of Silence. Тому що, я як гравець, звісно, в мене є якесь своє бачення, я думаю про якісь свої сенси, які, як мені здається, закладали розробники. Але, звісно, вони можуть відрізнятися від того, що реально туди заклали. Тому цікаво дізнатися думку Генрика. That's a deep question, as in the sense, to a degree, I think, on the one hand side, we create games because we have an artistic messaging in us, right? Це глибоке питання, і певною мірою, на мій погляд, ми створюємо ігри, бо маємо в собі
певне мистецьке послання. Вважаю, що зрештою люди хочуть самовиразитися. Наприклад, коли ми розробляємо гру, як от Songs of Silence, звісно, ми трохи звертаємо увагу на ринок, але це також підтримка мистецького посилу та творчого вираження команди. Можна сказати, що моя особиста філософія в розробці ігор – це настільки, наскільки можливо, поєднувати певну комерційну життєздатність із творчим задумом. Це має бути справжнім досягненням, навіть якщо гра не обов'язково буде визнана мистецтвом. В ідеалі це гра, яку можна назвати важливою для жанру, для свого часу, для розповіді або хоча б для тих, хто її створює. Пару днів тому я почула вислів від геймдизайнера першої Dead Space, і він сказав, що завжди краще зробити гру, яку ти знаєш, що декілька людей полюблять, ніж ту гру, яку ти сподіваєшся, просто сподобається великій кількості людей. І ось, Гендрик, мені цікаво, чи є у вас якийсь такий короткий вислів, який повністю характеризує кредо студії Chimera Entertainment, в загальному ваше бачення на розробку гри, на продакшн, на маркетинг, ось на все. Особиста філософія. Да, особисто виключно філософія, яка допомагає пам'ятати про той шлях, який ви обрали. Я цілком розумію цю позицію. Краще змінити чиєсь життя, ніж просто бути миттєвим спалахом у лінії життя серед багатьох інших. Це, знаєте, рідко буває настільки чорно-білим. Якщо багато людей згадують гру з теплом, частина з них її любить, гра добре продається, приносить дохід, і це дозволяє створювати наступні ігри. Можливо, з роками я став надто цинічним, але, можливо, я все ж таки обрав би цей варіант, а не 5 фанатів, які обожнюють гру, тоді як решта команди розходяться додому, тому що в них немає грошей. У певному філософському сенсі я повністю згоден, але ми живемо в тому світі, в якому живемо. Ми живемо в капіталістичному, переважно капіталістичному суспільстві. У суспільстві, яке є несправедливим, яке створює війни. І врешті-решт я вважаю, що нам слід, хоча б не по-стоїчному, не просто визнати ситуацію, але робити так, щоб не загинути в процесі, розумієте? Адже кому це на користь? That ideally you don't die in the process, right? Because who wins, you know, this is Можливо, це зміниться зараз, а з ідеєю, що герої помирають молодими, тому що вони стоять за правду. І це зараз, на жаль, є реальністю у вашій країні. Це відбувається щодня. Але чи повинно мистецтво бути настільки драматичним? Не думаю, що для цього потрібна така жорстка емоційна ціна, якщо розумієте мене правильно. If you think about creating art. Та, я розумію, тому що, чесно, я завжди, коли читала історію створення Stardew Valley, я думала, боже, чел, ти витратив купу часу, купу грошей, він не працював, його повністю утримала його дівчина, він йому батьки якось допомагали. Я думала, наскільки потрібно бути собі самовпевненим, що ти думав, що ця гра вистрілить. Тому що, чесно, якби вона не вистрілила, то це буквально десяток років свого життя ти просто отак от в унітаз злив. І я не знаю, мені б, напевно, після цього було б настільки образливо і сумно, але тут суть в тому, що я б, в принципі, не змогла би дати таку жертву і покласти усю себе на створення того, що я думаю, що вистрілить, а насправді, що може і бути не так. Це називають ефектом виживання, так? Тепер ми кажемо, що якщо спробувати знову, все вийде, як і минулого разу. Але подивіться на тисячі, десятки тисяч, які намагалися зробити те саме і зазнали невдачі. Або, знаєте, взяти той самий Disco Elysium. Я дуже його люблю. На мою думку, це теж мистецтво. Важлива і актуальна гра. Вони розробляли її багато років. А після виходу посварилися, і більшість команди пішла. Можливо, в студії щось іще відбудеться, але у мене є сумніви, тому що, наскільки я знаю, більшість тих справді креативних, одержимих ідейних лідерів пішли. То в чому насправді ціна? І це питання, яке можна обговорювати ще 1000 років, чи не так? Гадаю, це одна з основних тем людської природи. Заради чого насправді варто жертвувати життям?
І мені здається, що створення мистецтва повинне приносити задоволення, приносити насолоду іншим, але також бути тим, що дозволяє жити. І якщо для цього потрібен компроміс, то, можливо, це варто зробити. Ну так, бо якщо ти одного дня вигориш, а в тебе немає грошей, в тебе немає сім'ї, життя, яке тебе може підтримати хоч якось, то навряд чи з цього вийде щось хороше. Завжди варто мати тут баланс того, що ти вкладаєш в гру і як ти при цьому співіснуєш, якщо, наприклад, ти інді-соло-розробник. Ох, знайти баланс між роботою та особистим життям. Ну. And balance, right? It can be extreme for a while. So, when you say balance, Коли ми говоримо про баланс, є таке поняття, як баланс між роботою і життям, яке мені особисто зовсім не подобається. Бо звучить, ніби життя і робота – це два антагоністи. Знаю, що автори цієї ідеї не завжди мали на увазі саме це, але чисто семантично мені це не до вподоби, тому що для мене робота є частиною життя. Я називаю свою роботу ось тут не просто роботою, це моє покликання. Я роблю це, бо реально цього хочу. І поки я маю цей драйв і цю пристрасть, я намагатимуся бути в цьому хорошим. Не ідеальним, але хорошим. І мені не потрібно щодня себе лупити, кажучи, «О, знову помилився, чи зробив щось не так». Але зрештою, якщо у мене не буде цього запалу та бажання діяти, то в чому сенс, правда? Я думаю, справа в тому, чи це все ще здорово. У мене були роки, коли мій робочий спосіб життя не був здоровим. Я працював занадто багато, і коли захворів, то думав, та байдуже, я ж ще молодий. Я продовжував тягнути, хоча тепер сумніваюся, що навіть якби мудрий старший я сказав мені 20 років тому, не роби цього, не роби того, їж здорову їжу, їж зелень. Чи справді це вплинуло би? Мені здається, ми знову і знову переживаємо уроки як діти, точно як у грі. Вперше зустрічаєш монстра надто високого рівня і програєш. Як у Dark Souls. Це випробування, та чи маєш ти ще силу іти далі, долати труднощі. Або ж у певний момент можна просто сказати, я пройшов половину, я зрозумів, досить з мене. Я ніколи не завершував жодної гри від From Games, але грав у всі, і мене це влаштовує. Я можу жити з цим. І це теж добре, чи не так? І наступне питання до вас. Навіть коли я робив огляд на гру, я постійно фокусувався на тому, що візуальна складова самої гри, вона нагадує мені якусь казку, от як намальована акварелью. От чи надихалися ви якоюсь легендою або казкою створення цієї гри? Чи, можливо, якимись національними сюжетами, які могли імплементувати в сам сюжет або от візуальну складову? Тому що велика кількість глядачів, ну так само як я, будуємо гіпотези, що в основу гри була взята якась казка, яка, можливо, є в вашій культурі, яку ми не знаємо, і ми змогли з нею ознайомитися через призму безпосередньо Song of Silence. I'm obviously not the game director creating or the lead designer, so some of their Я, зрозуміло, не є режисером гри чи головним дизайнером. The game director is someone I worked with for 16 years, so I of course know him quite well. Тож деякі їхні натхнення для мене залишаються невідомими. Але знаєте, з директором гри ми працюємо вже 16 років, тому я, звісно, знаю його досить добре. І я точно вірю, що частина історії та наративу заснована на старих європейських оповідях. Але з іншого боку, директор гри дуже захоплюється японськими консольними іграми. Наразі він грає, наприклад, у Unicorn Overlord та інші подібні японські тактичні та драматичні консольні ігри. І що цікаво, як ви могли помітити, у грі збереглися деякі німецькі слова, хоча не всі творці гри з Німеччини. Це певний знак поваги до японських ігор, бо чимало японських ігор також використовують німецькі слова у своїх іграх. Тож це не одна історія чи одна казка, а колективний досвід людей, що працювали над нею, які протягом десятиліть поглинали й переробляли оповідання, ігри, книги, комікси, серіали. Тому я б не сказав, що вона базується лише на чомусь одному.
I wouldn't say it's just based on one thing. If you talk about the art style, Щодо візуального стилю, то це інша річ. Візуал явно надихався такими митцями, як Освальд Моза, з його дуже виразним стилем. Тож це не просто щось, що ми вигадали самі. Тут є очевидна лінія натхнення. Ну і також цікаво запитати, чого можна очікувати від гри на релізі, тому що це інтерв'ю, що зараз ми записуємося, коли гра лише в дочасному доступі. Що новеньке буде додано якраз таки при повноцінному релізі, якщо не помиляюсь, це 14 листопада? 13-го. Так, мова йде більше про контент, ніж про нові функції. У версії раннього доступу є 4 доступні для гри карти одиночної кампанії, крім режиму сутичок та багатокористувацького режиму, який завдяки певним випадковим елементам може теоретично відтворюватися нескінченно. У версії 1.0 буде вдвічі більше карт, що ймовірно збільшить час проходження на 120 до 150%, адже карти, які з'являться на пізніх етапах, будуть трохи довшими та складнішими, оскільки гравці вже засвоїли базову механіку. Щодо основних нових функцій у версії 1.0, то окрім значного розширення контенту для одиночної кампанії, їх не буде. Однак тепер гра буде доступна на PlayStation і Xbox, а не лише на ПК. Ні, ну те, що гра вийде на консолях, особисто для мене це шок, тому що, вибачте, я старовір, я в стратегію можу грати нормально виключно на ПК, на клавомиші. Мені дуже важко уявити, як це робити на геймпаді. Я пам'ятаю, я навіть колись слухала цілу лекцію, як адаптують стратегії, а особливо типу RTS-ки, тобто Real-Time Strategy, на геймпади, що це завжди 10 кіл пекла насправді. Дехто, хто пробував консольну версію, відзначив, що вона, можливо, навіть краща. Гендрик мене байтить, аби я купила гру на всіх платформах, тому що PlayStation у мене є, Xbox, на жаль, немає, ну нічого, я куплю, і просто лежить. Купуйте всі 3 версії. Це чудово поєднає комерційну та мистецьку сторони гри. Ні, ну надо тоді ще Nintendo версію, тому що я зря купила собі Nintendo. На жаль, версія для Nintendo Switch нам здалася недоцільною. А от таке питання, Гендрик. Ми розуміємо, що повноцінний реліз тільки от має бути, і зрозуміло, що будуть додані компанії і інші платформи. Але чи ж є у вас якісь плани на майбутнє, поза вже повноцінним релізом? Чи будете ви розширювати всесвіт, чи буде додаткова частина, можливо, додаткові квести або фракції, до прикладу? Чи все це залежить виключно від старту саме безпосереднього релізу? Або вже є якісь планування? Я розумію, що все залежить від успіху старту продажів повноцінної гри, яка може спонукати у подальшому розширенні контенту по самому тайтлу. Але от наразі, чи є якісь вже прокреслені на мапі кроки, що ви будете робити далі? Або з цієї гри, або вже якийсь інший напрямок? This is if the 1.0 release is more successful than the early access release, which I think is also not a secret, was pretty bumpy. We had one country Якщо реліз 1.0 буде успішнішим, ніж версія раннього доступу, яка мала досить непростий старт, один регіон дав нам багато поганих відгуків, що за перші кілька днів суттєво зашкодило проекту. Це вплинуло на алгоритм Steam та комерційну життєздатність гри. Ми маємо плани розширювати її з новими фракціями, невеликими сюжетними кампаніями та новими режимами. Проте все залежить від хорошого релізу 1.0. Small story campaigns, then a feature which, let's see if that's the one thing we can still put in 1.0, where we can play scenarios and all this. Можливо, це звучить надто прагматично і не так амбітно, як хотілося б. Але всі ми трохи приголомшені раннім випуском у ранньому доступі. Ми дуже сподіваємося на хороший реліз версії 1.0 і на можливість працювати над грою в найближчі роки. So we wish for a good 1.0. And then, ideally, we continue working on the game for the next years.
І наше наступне питання стосується взагалі кіберспорту. Тому що, в принципі, ми досі бачимо, що по всяким РТС-кам, по стратегіям досі існують турніри, які навіть, може, не підтримуються вже ніяк розробником, бо це прям по дуже старим іграм, але популярність у цього є. Тобто Song of Silence має, в принципі, кіберспортивний потенціал. Ми бачимо, що, в принципі, популярність CSGO, вона не просідає з роками, і турнірів так само, як і Dota і так далі. Чи взагалі думає Song of Silence про розвиток цього напрямку, про організацію якихось турнірів, можливо, надання призів, або просто підбадьорювання ком'юніті, щоб робити щось подібне? Ви знаєте, у грі вже є можливість грати в мультиплеєрі та використовувати різні підходи до ігрового процесу. У нас наразі немає специфічних функцій для кіберспорту, адже, якщо чесно, з мого досвіду, який я отримав ще з 2002 року, зрозумів, що кіберспорт неможливо нав'язати. Якщо гра приваблює достатню кількість людей і їм подобаються особливості багатокористувацького режиму, тоді спільнота може сформуватися самостійно. Це може піти або в один, або в інший бік. Якщо чесно, я був би радий, щоб люди грали в цю гру ще через 5 років, або навіть довше, тому що їм це приносить задоволення. Але все залежить від кількості залучених людей. Для кіберспорту потрібен певний масштаб. Існують старі ігри, як от Кохан, в які все ще грають через 10 років після релізу, але спільнота маленька, лише 300-400 осіб, що не приносить достатнього доходу. Якщо Songs of Silence стане популярною і ми продамо сотні тисяч копій протягом наступних кількох років, ми будемо щасливі продовжувати працювати над нею. Songs of Silence is big and we sell, hundreds of thousands of copies over the next couple of years, more than happy to do that. Генріка, поділіться, будь ласка, власним досвідом. Які підсказки або поради ви можете надати молодим інді-розробникам з України, які тільки починають свій шлях або вже почали? Можливо, щось, на що потрібно звернути увагу, що може допомогти їм у власному розвитку? Це різні види питань, які ми розглядаємо. Від масштабування гри до тем і налаштувань. Коли ви розглядаєте нові теми, важливо почати з того, що цікавить вас особисто. Які історії і геймплей ви любите? Адже якщо працювати над цим роками, ви повинні по-справжньому захоплюватися ідеєю. Можна сказати, навіть зациклюватися на ній. Але це лише перший крок. Після цього треба переконатися, що це цікавить і когось іншого. Якщо ідея дуже вузько направлена, потрібно або зробити її дуже якісною, або розуміти, що аудиторія буде обмеженою. Інакше це буде дуже важко. Тому важливо перевірити, чи ваші ідеї та геймплей, які ви придумуєте, дійсно підходять для ринку. У цій індустрії роками точаться дискусії про те, що можна і не можна продати. Наприклад, раніше говорили, що наукова фантастика не має шансів, але зараз одні з найбільших ігор саме в цьому жанрі. Однак це ще залежить від контексту, як з Call of Duty, Infinite Warfare, яка не мала особливого успіху через нетиповий для гри sci-fi антураж. Можливо, гра Call of Duty, яка є військовим шутером у науково-фантастичному сеттингу, менше резонує з людьми. Тому геймплей та історії можуть швидко ускладнюватися, і загальна концепція має мати сенс. Що стосується питання, як почати працювати в ігровій індустрії, то тут все залежить від ваших талантів і того, чого ви насправді хочете досягти. Якщо ви художник, почніть малювати, моделювати. Все залежить від того, чи більше вам до вподоби 2D чи 3D. Ознайомтеся з інструментами, займайтеся цим у вечірній час. Якщо ви зрозумієте, що сам процес вам приносить задоволення, то в певний момент запитайте своїх однолітків та друзів, чи є результати вашої роботи дійсно хорошими.
Адже те, що вам подобається робити, і те, що у вас виходить добре, не завжди співпадають. І так, іноді можна почути від людей. Я намагався малювати в 2D протягом 5 років, і мені це дуже подобається. Але якщо це дійсно не на високому рівні, я б порадив вам не намагатися стати 2D-художником у ігровій індустрії. Оскільки сьогоднішні навички сильно впливають на технології, штучний інтелект займе важливу роль. Тож, якщо ви є посереднім 2D-художником, я впевнений, що ви не отримаєте роботи, а якщо й отримаєте, то навряд чи зможете її зберегти на тривалий час. Таке вже життя, з'являється все більше інструментів, які дозволяють зекономити час. Тому ви або намагаєтеся стати дійсно хорошими у своїй справі та розвиваєте власний художній стиль, не соромлячись вважати його унікальним, або докладаєте більше зусиль для вдосконалення. Слід вкласти ці самі 10 тисяч годин, щоб стати майстром. Так само це стосується програмування. Щодо дизайну ігор, це складніше, оскільки в багатьох випадках ви не можете просто спроєктувати гру самостійно і протестувати її. Але якщо вам подобається занурюватися у настільні ігри, аналізувати їх механіку та систему дизайну, і це приносить вам задоволення, тоді варто цим займатися. Якщо ви постійно пишете історії, і людям, яким ви їх розповідаєте, вони справді подобаються, можливо, ви станете наративним дизайнером і так далі. Для мене створення ігор – це, зрештою, привілей. Це не просто робота. Якщо у вас немає пристрасті та бажання розвивати певний талант, хоча він не обов'язково має бути супервисоким, але він все ж має бути, хоч трохи. Все інше – то це навчання, тренування, повторення, падіння, вставання знову і знову. Якщо говорити про мистецтво та все це, ніхто ніколи не ставав майстром просто так. Це завжди вимагало часу і зусиль. Якщо ви серйозно замислюєтеся про кар'єру в іграх, обміркуйте ці речі і не йдіть в ігри лише тому, що вам подобається грати в них. Цього просто недостатньо. Так, це великий плюс, якщо вам подобаються чужі ігри, і ви отримуєте задоволення від них. Але краще мати того, хто прагне створювати якісні ігри, хоч сам і не завжди грає в них. Це, на диво, часто трапляється і у режисерів, які мають дуже чітке бачення своїх фільмів. Хоча вони самі не переглядають багато чужих фільмів, але завдяки своєму фокусу стають дуже успішними. Моє наступне питання стосовно української локалізації, тому що в Song of Silence є текстова українська мова, і насправді вона причудова, я грала на стрімі, там вже, напевно, і немає ніяких неточностей, мені здається, все було виправлено. Прям гарно зробили, пророблена хороша робота. Це не Alan Wake. DLC-шка. Да. І от питання, це був такий вектор руху компанії, що ви вирішили, що хочете підтримати український регіон додаванням української мови. Чи, наприклад, гравці, які зацікавлені у грі і у вашій студії, сказали, будь ласка, add Ukrainian localization. Чи все ж таки хтось всередині студії лобіював це питання і казав, ну, може, ми додамо ж. Тому мені цікаво, що саме спонукало до додавання. Все з переліченого. У мене є колеги з України, наприклад, Борис, і він лише один з них. Очевидно, ви знаєте, що ми як компанія, і не лише Химера, маємо певну обізнаність щодо того, що відбувається в світі. Тому так, тут також є елемент підтримки України та української мови, тому що це правильна річ. І таке рішення було прийнято не лише щодо України, але й враховуючи інтереси різних спільнот та регіонів, які часто звертаються з проханнями про конкретні локалізації. Це також одна з причин, чому ми це зробили. І я думаю, що саме так все і має бути, чи не так. Насправді мега приємно бачити в іграх українську мову і насолоджуватись своєю мовою, не думати,
Ох, що це за слово складне, тому що, наприклад, God of War Ragnarok, там багато старих слів стосовно міфології, і іноді я прям така, о май гад, про що ви говорите, мужички? І приємно бачити все ж таки хоча б текстову локалізацію. Простіше. Да. Не бути Богданом, який не може навіть з гостем спілкуватися англійською. У нас навіть хороший приклад Silent Hill, в який додали українську мову, і це прекрасно, це прям дуже круто, що навіть там вже текст, тобто шрифти адаптували під український напис. Це кайф. І це, до речі, другий тайтл, який релізнувся на PlayStation з українською мовою. Перший був Астроботік. Астробот наш слон. І у нас є наступне питання, яке також в цьому блоці, це наскільки взагалі вигідно було додавати українську локалізацію. Звісно, ще дуже рано казати, наскільки це прямо купилося, який від цього профіт. Але Борис публікував в Твіттері, що купівлі Song of Silence в дочасному доступі доволі хороші, і Україна там займає взагалі не останнє місце. Тобто, якщо правильно працювати з регіоном, ми доволі платіжоспроможні. І мені цікаво, чи от навіть зараз, аналізуючи на майбутнє, чи вважаєте ви, що це було доцільно фінансово додавати українську мову у гру? І це навіть те, про що ви самі казали. Так, ви маєте рацію. Думаю, це вже так і є. Це було виправдано з фінансової точки зору, і я вважаю, що це було правильним рішенням. Ідеально було б, якби ще більше людей змогли цим насолоджуватися. Як я вже казав раніше, дуже приємно грати в гру своєю мовою, що дозволяє багатьом насолодитися нею повною мірою. Але особисто я завжди намагаюся сприймати оригінальну мову, якщо це можливо. Наприклад, коли я дивлюся старе комедійне шоу Зеленського, я дивлюся його українською, хоча, звісно, з субтитрами, бо не знаю мови. Але я також дивлюсь японське шоу японською. Звісно, у фільмі, де є всі голоси, це трохи інакше. Для мене це важливо, адже це спосіб, яким творець висловлює себе. Мені це подобається, і я завжди намагатимуся віддавати перевагу такому підходу, особливо у фільмах та серіалах. В іграх зазвичай граю англійською. Але проходив декілька ігор, де можна було залишити оригінальну озвучку, а субтитри взяти німецькою чи англійською. У мене насправді дуже схожа з Генріком позиція, тому що я теж граю ігри зазвичай з оригінальною озвучкою. Частіше це все ж таки англійська, в японські тайтли я ще не встигла пограти японською. Ось, і просто у мене зазвичай субтитри або англомовні, або якщо повезло, є україномовні, то, звісно, україномовні. Я от грала Відьмака 3 з польською озвучкою саме голоси, і це просто прекрасно. Відьмак польською – це неймовірно. Але при цьому в мене були субтайтли українською, тому що у нас люди зробили власними руками. І тому, можливо, це дійсно така позиція, знаєте, що і в Song of Silence є саме текстова локалізація, що текст дивіться, а все інше, будь ласка, англійською, тому що от людина так дивиться, власне. Мені це дуже імпонує, тому що я роблю так само. І переходимо до останньої частини нашого інтерв'ю. Це класична, структура сейшн, навіть для спецвипуску, це вільний мікрофон. Тут, Генрік, ви можете сказати що завгодно. Можливо, надати якусь ще одну пораду для розробників або наших глядачів, які там слухають або дивляться цей випуск. Можливо, хочете просто, сказати власні думки про те, що відбувається в ігровій індустрії, поради, експресія, що завгодно. От що приходить вам на думку, що ви хочете донести до глядачів, якийсь посил або якусь важливу особисту думку. Це вільний мікрофон. Будь ласка, спілкуйтеся з нашими глядачами. Okay. Врешті-решт, я щиро вдячний за можливість бути тут і відповідати на ваші запитання. Я також дуже ціную, що ви підкреслили наші зусилля у створенні української версії гри. Мене тішить, що це дійсно працює, що воно резонує з вами, з людьми, з гравцями. Ми маємо змогу досягти їх на глибшому емоційному рівні, про що ми говорили на початку інтерв'ю. Про пристрасть та емоції. Ігри – це не просто розвага. На мою думку, вони є частиною культури нашого часу. Вони більше, ніж просто спосіб провести час або грати у Call of Duty знову і знову. І хоча я сам це дуже люблю, ігри мають вплив на наше сприйняття, наші думки і бачення світу.
Мені здається, це чудово, що ми можемо спілкуватися через ігри, втілюючи цю пристрасть. Тож ще раз дякую за можливість. Грайте більше. Грайте в якісні ігри, аналізуйте їх і не зосереджуйтесь лише на одній грі протягом 5 років. Ви не просто граєте у футбол або інший вид спорту. Розглядайте ігри як можливість завжди знайти щось нове. Нові інді-ігри, маленькі проекти, нестандартні ідеї, де люди пробують щось оригінальне. Пориньте у культуру ігор, адже вона така різноманітна і багатогранна. Я сам грав у 1000 ігор і планую продовжувати це в майбутньому. Сподіваюся, в нас буде можливість для обговорення ігрового досвіду. Тож грайте більше ігор, насолоджуйтеся ними і ведіть гарне життя. Дуже вам дякую, Генрік, те, що долучилися до нашого інтерв'ю, до нашої бесіди. Це було доволі пізнавально, цікаво стосовно федерації, стосовно розвитку ігрової індустрії, вашої особистої студії та проєкту Song of Silence. Зі своєї сторони, хочу подякувати вам, по-перше, за підтримку українських розробників, за вашу позицію, за взаємодію з нашими гравцями, за такий тісний контакт з нашим ком'юніті і за те, що ви звертаєте увагу на потреби нашого регіону у додаванні української локалізації, а також регіональної ціни для наших гравців. Я просто була дуже рада допомогти Богдану і послухати це інтерв'ю, так сказати, з першого джерела, тому що це був цікавий досвід. Я як людина, яка цікавиться такими нутрощами, скажімо так, ігроіндустрії, це було прям неймовірно. І я рада, що Богдан мене запросив йому допомогти. Я б сам не справився, чесно. Справився, він просто прибідняється. Тож, дякую ще раз вам. Генрік, па-па. Ще раз дякую вам. Це було чудове інтерв'ю. Дякую за вашу підтримку і бажаю всім вам всього найкращого. Ну що ж, глядачі, дуже вам дякую за те, що ви подивилися, послухали цей випуск. Це доволі нестандартний, незвичайний варіант випуску Сейшену. Я не знаю, наскільки воно все ляже в монтажі більш складено, тому що це, мені здається, технічно давай, ти споришся. буде складно, але, знову ж таки, якщо вам сподобався цей формат, якщо він вийшов у нас вдало, і ви б хотіли би, знову ж таки, подібні випуски на Сейшені, залишайте, будь ласка, коментар, щоб ми також бачили ваш фідбек. Обов'язково залиште коментар стосовно нашого гостя, що вам сподобалося, які, можливо, питання ви б хотіли би ще задати Генріку, можливо, якісь оточення, які ми могли пропустити в цьому інтерв'ю. Не хотіли його затягувати дуже сильно, чесно. І обов'язково пограйте Song of Silence. Гра, чесно, того вартує. Якщо ви хочете подивитися більш детально про цю гру, в описі буде посилання на стрімлери, де живі емоції, як вона грає. В мене є невеличкий огляд, та і, в принципі, по всьому Ютубу велика кількість вже є оглядів. І очікуйте, що з 13 листопада гра буде доступна на всіх платформах, окрім Nintendo Switch. Nintendo бої, все, їх прищемили Це трошки. є таке. Тож, друзі, дякую, що були на Сейшені. Я була рада доєднатися для цього спецвипуску і вдруг з'явитись на каналі Сейшен як соведуча тепер, а не гість. Тож пишіть, будь ласка, чи треба, щоб Лера прийшла соведучою, хоча б для спецвипусків. Ну, хоча, слухайте, якщо знову ж таки в нас буде хтось англомовний, в мене без варіантів. Вибачте, вам доведеться терпіти мої тупі жарти. Ну що ж, друзі, знову ми затягнули. Дякуємо вам за перегляд та залишайтеся і слідкуйте за новими випусками Сейшену.